Скрипченко Юлії. Ми, випускники Білоцерківського медичного коледжу 2018 року, отримуючи дипломи молодшого спеціаліста, перед лицем своїх викладачів і товаришів по навчанню урочисто обіцяємо віддавати всі свої знання, вміння та силу справі охорони здоров'я народу, ставитись до хворих з любов'ю, увагою та турботою, прагнути за першим покликом надати їм необхідну допомогу, не розголошувати довірені нам хворим відомості, якщо вони не містять загрозу суспільству, постійно поповнювати і удосконалювати свої знання, бути на рівні сучасних досягнень медицини. Обіцяємо справедливо і уважно ставитись до товаришів по роботі, звертаючись до порад старших та допомагаючи менш досвідченим. Добросовісно та якісно виконувати свої професійні обов'язки. Завжди пам'ятати про своє покликання, служіння людині, про високу відповідальність перед народом. Дані сьогодні урочистій обіцянці зобов'язуємось бути вірними все своє життя. Клянемось! Клянемось!